Вперше в Україні 98 років після написання видана морська повість Давида Бурлюка. Вона опублікована 1920 року у газеті «Далекосхідний огляд» у Владивостоцький період творчості поета, живописця, батька футуризму, як назвав його Маяковський. Окремою книгою морська повість була видана дружиною Марією Нікіфоровною Бурлюк 7 років потому у Нью-Йорку. У цьому виданні сказано, що повість – відображення колишнього, написаного в місті Нікольсько-Сурійську, тому ілюстраціями до книги служать етюди Давида Бурлюка з періоду перебування на Далекому Сході. Морська повість видана навіть у Японії. Дослідник, бурлюкознавець Акіра Судзукі переклав книгу японською. І тільки прочитавши повість, можна зрозуміти, описує Давид Давидович маленьке портове містечко, розташоване на березі затоки, і вказує назву маяку – Джерелгацький. Стає цілком зрозумілим, що йдеться про наш Скадовськ і наш Джерелгач. І тільки зараз розумієш, як довго ми йшли до видання цієї повісті. Коли читаєш строки про звуки гулких сходів у старому маяку, всі одразу згадують, як вони самі колись піднімались на цей маяк і чули ці гулки сходи. Свої друзі, які з тобою одразу піднімаються. Як жарко і душно в цій башті маяка влітку, як холодно там зимою чи осінню. І в принципі все, що ми читаємо тут, ми все це майже всі бачили і всі відчували. Зрозуміло, радянська влада не щадила футуристів не менше, ніж імперія. Спроба Давида Бурлюка в 1962 році влаштувати у Києві виставку своїх картин і інших художників була невдалою. Етюди, пейзажі дістались лише до Праги. Хоча за час 45-річної еміграції Давид Давидович під час хрущовської відлиги двічі приїздив до Союзу. А так, з 1920-го він 2 роки жив в Японії, а потім з родиною переїхав до Нью-Йорка. В Америці він все більше віддавав перевагу пейзажам. Далі писав поезію, щороку організовував художні виставки, видавав мистецькі журнали, а ще знаходив час для навколосвітніх подорожей. Бурлюк прожив у еміграції більш ніж 45 років і завжди пам'ятав батьківщину. Весь футуризм початку ХХ століття почався у Чорнянці Каховського району. Тоді маєтку «Чорна долина» графа Мордвинова. Батько Давид Федорович став керуючим маєтком. І тут поселилась дружня талановита родина, в якій росли 3 синів і 3 дочок. На канікулах часто приїжджали до Херсона, де мали квартиру. У нашому місті старший син Давид влаштував першу свою виставку. 1904-го видав літературні збірки. У Скадовську він побував найімовірніше 1907 року. У спогадах він пише: «У 1907 році на півдні Росії, в Дрейній Гілеї, між гирлами Дніпра і Джерелгачем, там писав свої етюди». Для жителів області, а найперше Скадовська, цей літературний твір Давида Бурлюка залишився б невідомим і до сьогодні. Тим більше знають про нього як про поета-футуриста і про художника, ціна на картини якого на найпрестижніших аукціонах світу стартує з 2 мільйонів євро. Літературна спадщина так і залишилась би нерозкритою для нас, якби не ентузіасти. Кандидат історичних наук Володимир Даятов запропонував ідею видати морську повість громадській раді при Скадовській райдержадміністрації. Ми, як громадяни України, повинні і цікавитись тим, що сьогодні відбувається, тим, що було раніше, тими надбаннями творчими, відомими світу, якими ми ще, можливо, не оволоділи, про які ми ще недостатньо поінформовані, але ми працюємо в цьому плані. До України повертаються такі автори, в тому числі, як Давид Бурлюк, а ми повертаємось до них. І сьогодні в Скадовську відбувся саме такий захід, презентація видання морської повісті Давида Бурлюка, який показує здатність нашого суспільства, а особливо її громадянської частини, громадянського суспільства, вирішувати, приймати участь у таких серйозних процесах. Те, що сьогодні в Скадовську відбулося, безперечно, це буде факт, я думаю, такого світового інформаційного значення. Володимир Даятов та Сергій Дяченко написали коментарі до видання, які занурюють в атмосферу початку ХХ століття, містять відомості про творчість і життя Давида Бурлюка. Книга – це не лише текст морської повісті. До її створення доклали зусиль краєзнавці Херсона і Скадовська, працівники видавництва «Надніпряночка». Вона проілюстрована пейзажем
афішами Бурлюка, історичними фотографіями. Загалом це труд багатьох творчих людей, які створили раритетне видання, цінність якого важко переоцінити, зважаючи на те, що морську повість не можна публікувати в інтернеті, а лише видавати друком. Робота видавнича полягала в тому, щоб об'єднати творчий потенціал Херсонщини, щоб ми наскільки гармонічно подали саму повість Бурлюка, щоб вона стала зрозумілою і для сучасного читача. Повість неймовірно виразна, яскрава, в ній ще багато моментів і трагічних, і тих, що демонструють нам і природу Скадовщини. Я думаю, що кожен читач у цій повісті знайде щось для себе, але ми хотіли, щоб ця повість легко читалася, легко сприймалася, і тому, звичайно, ми звернулися до краєзнавців і Херсона, і Скадовська, щоб вони прокоментували, щоб вони наповнили ще більш актуальним змістом окремі фрази, які зустрічаються в самій повісті. Книга вийшла хоч і майже століття після написання, але в знаменний рік. 135-річчя самого автора, 90-річчя першого нью-йоркського видання і року Японії в Україні. Останній привід дуже доречний через те, що дослідженням творчості Давида Бурлюка зайнявся перекладач і моряк Акіра Судзукі. Він вивчав всі місця і опитував старожилів у Японії, які могли б пам'ятати художника. Протягом 2 років Давид Давидович Бурлюк працював на островах далекосхідної країни. 2010-го дослідник приїхав до України, побував на Сумщині, батьківщині Бурлюка і, звичайно, на Херсонщині. Так потягнулись ниточки, що зв'язали Японію і Україну. І до сих пір Микола Тимофійович Дударенко отримує листи від Акіри Судзукі, з яким познайомив ще один завзятий бурлюкознавець Григорій Андрійович Рудницький. Я мав зв'язок постійний із нашим Рудницьким Григорієм Андрійовичем, який працював у Кримській світлиці. От. І 2 сина його якби постійно ходили в гори, в Крим. Ну, а у нас туристична група в Скадовській була така, що ми познайомились, а тоді з Григорієм Андрійовичем був у нас на участі, як відкривали пам'ятник Скадовському нашому. От. Тоді якраз була і Клавдія Івановна Лискова, яка зробила «Діти з дельфіном». От. І вони були нашими гостями домашніми. Так познайомились та й почали переписуватися постійно. А тоді, коли він попросив мене прийняти участь в ілюстрації цієї книги для японських читачів, то мимоволі, раз у мене був матеріал, я, не задумуючись, вислав Акірі Судзукі, який опублікував це у своїй книгі. В одному з листів Акіра Судзукі просив Миколу Тимофійовича зберегти Джерелгацький маяк як головну пам'ятку Скадовська – матеріальний артефакт, що зберігся до наших днів часів Давида Бурлюка. Для його збереження потрібно небагато, і Микола Тимофійович, як майстер зварювальних робіт, готовий взяти участь у його відновленні. Він дуже просив, що каже, це ж унікальна знахідка така для народу українського. У нас, каже, в Японії навіть мелочь ціниться для туризму. Це ж, каже, така у вас знахідка, що треба берегти, не дай Бог, каже, щоб його порізали десь на металолом. Бо були ділки, які давали таке предложення, щоб його розшматувати там десь верхушку біля музею, біля нашого поставити там. От. Ну, ми дуже проти цього. Краще його відреставрувати. Там в основному корпус дуже цілий, хороший, прочний. Оце тільки уголки, ті, які обрамляють його, замінити і все. І можна там навіть є таке здання дуже хороше, прочне. Можна там навіть експозицію Бурлюка розміщати, якби картинна галерея, щоб була. Художники не могли оминути такий арт-об'єкт. Після того, як Центр культурного розвитку «Тотем», організатор щорічного фесту «Тера Футура», дізнався про морську повість, задумали проілюструвати картинами сучасних художників. І вся тусовка вирушила до Джерелгачу. У нас була ідея, во-первых, показати маяк, показати місце, прочитати ту морську повість прямо там на маяку. Це було потрясающе.
кладбище. Молодежь, начитавшись повести, потом всю ночь бегала по косе, по этой, по заповеднику с криками «Бурлюки!». Это было очень занимательно. И они сделали иллюстрации. 24 художника, иллюстратора, дизайнера со всей Украины. Все сами херсонцы, но кто-то уже в Киеве, кто-то в Одессе, кто-то во Львове. Вот, но они все собрались, приехали и рисовали иллюстрации к морской повести. И мы тоже планировали это издание. Мы сначала думали сделать просто артбук. То есть одна единственная книга, уникальная, с иллюстрациями и с текстами Бурлюка. Но потом это получилось так хорошо, что мы решили все-таки издать эту морскую повесть. Обратились за комментариями к историкам, к краеведам. Нам эти комментарии дали. И вот тут мы узнали, что параллельно уже несколько лет идет процесс в Скадовске. Тоже хотят напечатать, но никак не могут. Вот. И так получилось, что мы встретились с Сергеем Павленко. Мы встретились прямо там, на маяке он нас встретил. Мы это все оговорили. И, возможно, мы их подтолкнули к тому, что, ну, конкуренция такая здоровая возникла. Кто первый? И вот пока мы делали красивую книжку, Скадовск успел, Скадовск первый. Они сделали раритет. Первое издание Бурлюка в Украине. Здорова конкуренція принесла свої плоди. Вже друга книга з текстом морської повісті вийде друком. Гроші на видання першої книги збирали всім миром. Долучили всі підприємства, установи, владні структури, прості скадовчани, всі небайдужі жителі міста і району. Ми лично від громадської ради написали 44 письма всім підприємствам, учреждениям освіти, комунальним установам. И вот сегодня у нас получился праздник, тот, который должен был состояться еще много-много лет назад, потому что обращались много лет назад, но никто не поддержал. И я вам хочу сказать, у нас общественный совет – это такие профессионалы, патриоты и люди, энтузиасты. Я, во-первых, возглавляю уже несколько раз общественный совет. Это непредсказуемо у нас. Любую идею, которую не подаешь, сразу она выполняется, утверждается в жизнь. Мы объединили, если вы заметили в этой книжечке, людей, независимо от политической принадлежности. У нас депутаты и районного совета, и городского совета, и коммунальные установы, и общественность. Даже пока мы здесь с вами проводили мероприятие, то я выходила, хотели книжечку купить, но она пока не продается. Поэтому если общественность что-то захочет сделать, она всегда сделает и выполнит ту задачу, которая перед собой стоит. Но правильно это все изложить надо. Що ж до самої повісті Давида Давидовича Бурлюка, вона написана новатором у мистецтві. Неначе художник зобразив свої почуття не фарбами, а різкими мазками. Центральним вираженням ночі на острові все же є маяк. Своєобразна циклопічна свіча, воткнута на перекрестки шумов, мрака, туманов. Вбитая на конце плоской бесконечной отмели и бросающая на десятки верст свою дружескую нить света, нить Ариадны в лабиринте Минотавра. В ней є реальні герої – наглядач маяку, дружина, донька, капітан і його екіпаж. Трагічна історія про 300 верблюдів, осліплених революційними селянами. Вони жили на острові і були змиті хвилею, що перехлеснула вузьку частину суші. Фрагменти тексту відтворили на сцені учасники театральної групи «Скадовська». Перший тираж 300 примірників розійшлись серед творчої інтелігенції Скадовська і Херсона. Придбати книгу можна і в видавництві на Дніпряночка. Для тих, хто цінує гарне художнє слово і є цінителем історії. Це неоціненний скарб, раритет, вартий прочитання і вивчення.